Українка Юлія Давій багато років пропрацювала в індустрії екологічно чистих технологій. Ставши матір'ю, вона вирішила одягатися із користю для здоров'я та довкілля. Та одягу, який би відповідав її бажанням, було небагато, а його дизайн шкутильгав. І тоді Юлія вирішила сама виготовляти речі, які б відповідали найвищим екологічним стандартам. 2 роки постійного навчання і важкої праці допомогли досягти результату – друкувати еластичний одяг на 3D-принтері. Для першої колекції, яку презентували на Нью-Йоркському тижні моди, деякі речі друкували 200 годин. Наразі майстри справляються лише за 6 годин. Щоправда, для цього використовують відразу 2 3D-принтери. Юлія хоче, щоб її одяг приносив задоволення власникам. Тому робить його максимально гарним та комфортним. Екологічні речі теж можуть бути красивими.